котики, я скучила. Обіцяла вам, що скоро буду з вами. Літо ще трішки не спішить. І тому найкращий варіант для такої погоди – берці, трекінгові, кросівки, черевики, мілтек. Висота 5 дюймів. Колір койот плюс мультикам. Подивіться, які вони гарненькі. Замш, поліуретанова підошва, мембранна, водовідштовхуюча, зручна та перевірена роками модель. Котики, більшість з вас знає, що це таке. Це легке, зручне, надійне взуття. Ще й гарненьке. Розміри. 39. Від 39-го. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 і 47. 47! Котики, для кожної лапки знайдеться свій розмір. Поспішайте, вони такі гарненькі, їх обмаль.